Ми з дівчатами громадської організації «Дорогою добра» підготували невелике святкування, навіть не святкування, а відзначення Дня захисника України. Так як думаємо, що святкувати ще ми, на жаль, не можемо в зв'язку з подіями на сході нашої країни. Ми пропонуємо нашим гостям прийняти участь у майстер-класи ліплення глини та виготовлення картин з бісеру, подивитися на зброю від краєвої команди УНСО Буковини. Також ми будемо частувати кашею та чаєм всіх наших гостей. І пропонуємо запалити свічку пам'яті на честь загиблих солдат. Під час заходу будуть збирати грошову допомогу для військових, так і допомогу у вигляді серветок, шкарпеток, ліків, те, що небайдужий буковинець захоче передати для військових. Також можна буде спробувати приміряти військову форму, у якій в даний час знаходяться хлопці в зоні АТО, та щоб наші люди зрозуміли, чи тепло там хлопцям, чи зручно, чи ні. Замовлення є на теплі речі, дуже великі замовлення на ліки. Дуже хлопці зараз простужуються, вже осінь. Дуже потрібні ліки, оце першочергова необхідність. Ну і далі вже по постійному списку потреб, тобто шкарпетки, теплий одяг. Насамперед я хотів би поздоровити всіх захисників вітчизни з святом великим. Це свято для всіх, воно дороге. У частності для військових, які проходять по мобілізації дійсну військову службу. Так що від щирого серця і від всіх хочу побажати всім крепкого здоров'я, щастя, любові і мирного неба над головою. Перемир'я воно відносне. Будемо говорити, що та сторона, бойовики, кадрові військові Росії, порушують постійно оцю тишу, постійно проводять обстрілами як АГСами, тобто автоматичними гранатометами, стрілковою зброєю, РПГ, ну багато деякими такими, мінометами малого калібру. Буває, що і БМП виїжджають на позиції, стріляють, ну це, напевно, п'яні і обкурені бойовики. Так що тиша відносна.